Одеська область знову стала в п'ятірці регіонів лідерів країни з добового приросту хворих на коронавірусну інфекцію. Минулої доби в нашому регіоні виявили 662 нових випадки захворювання. Попереду тільки Харківська область – 976 хворих та Дніпропетровська – 787. Серед інфікованих на Одещині – 46 дітей та четверо медпрацівників. Побороти недугу не змогли 12 жителів регіону, а негативні тести отримали 46 пацієнтів. Натомість ситуація в лікарнях стає напруженішою. За даними міського департаменту охорони здоров'я, в опорних лікарнях міста вільні лише 87 ковідних місць з киснем, в інфекційній лікарні – 58, а в п'ятій міській клінічній лікарні залишилось усього 29 ліжок. Лікарі та спеціалісти вкотре наголошують – вакцина – це єдиний варіант побороти хворобу. Так, в Одесі відкрили додатковий центр щеплення у житловому масиві «Райдужний», а також у торгівельних центрах «Епіцентр» та «Нова лінія». Про це повідомили в обласному центрі громадського здоров'я. Зокрема, центр масової вакцинації в епіцентрі на проспекті Небесної Сотні працюватиме в суботу і неділю з 10 до 16.00. В торгівельному центрі «Нова лінія» на Київському шосе в суботу з 10 до 17 години, а в житловому масиві «Райдужний» в понеділок, середу та п'ятницю з 10 до 16. На вибір у одеситів пропонують три препарати – AstraZeneca, CoronaVac та Pfizer.